Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Доручається раб Божий Богдан, рабою Божою Соломією, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Заручається раба Божа Соломія з рабом Божим Богданом, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. За дружину цю Соломію, що її тут перед тобою бачиш. Чи не прирікав ти інші невісті? Чи маєш ти, Соломія, добру і непримушну волю та тверду думку взяти собі за мужа цього Богдана, що його тут перед тобою бачиш? Так. Чи не прирікав ти іншого мужа? Ні. Я, Богдан, беру тебе, Соломія, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність, чесність подружні, що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, Тройці Святий, Єдиний, Всесвіті. Я, Соломія, беру тебе, Богдан, за мужа, і прирікаю тобі любов, вірність, чесність і послух подружні, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені, Боже, поможи, Тройці Святій, Єдиній і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає, що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучає. Вінчається раб Божий Богдан, рабою Божою Соломією, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Вінчається раб Божа Соломія з рабом Божим Богданом, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Будьмо у башні. Одного разу було весілля в Кані Галилейській, і була там мати Ісуса, запросила на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже, до нього вина не мають. Ісус відповів їй, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Але мати його мовила до слуг, що тільки скаже вам робіть. Було ж там 6 кам'яних посуди на воду, що були для юдейських очищень, кожна міщала 2 або 3 мірки. Сказав їм Ісус, наповніть посуди не водою, вони наповнили їх доверху. Далі каже, зачерпніть тепер несіть до весільного старости, і понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, а не знаючи, звідки воно взялося, тільки знали слуги, які зачерпнули воду, закликав він молодого і каже до нього, кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються гірше, ти ж добре вино зберіг досі. Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні його увірували в нього. Кроком в житті, коли вони сказали, що Боже, ми хочемо, щоб ти був центром нашого життя, щоб разом ми могли прямувати до вічності.
дружба та тісна дружина. І також прошу Бога для вас гарних діточок, а для нас великих онуків. Ще раз вас вітаю. Гірко! Батьки молодого хочуть привітати молодих, тато Ігор і мама Наталя. Вітання зі Львова. Хочу сьогодні запропонувати вам таку невеличку розповідь про супергероїв сьогоднішнього свята. Як вони росли і як вони зустрілися. Ти моя, чуєш тільки ти моя, завжди будь поруч, не залишай, не йди.